найдорожча тональна основа в моєму житті. Тон за $150 від, просто короля, від одного з моїх найулюбленіших брендів. І якщо ви давно дивитесь мій канал, то, скоріш за все, ви вже здогадались, це тон від Tom Ford. Сьогодні я покажу вам його ось в цьому макіяжі, але не тільки в цьому. Я цей тон тестувала протягом декількох днів, тестувала різними способами нанесення, тестувала з різними продуктами, які працювали з цим тоном, і в цілому тестувала його по-різному, тому це таке, вичерпне відео, воно, скоріш за все, буде довгим, але мені здається, що настільки дорогий тон має бути оглянутий з усіх сторін, і саме цим сьогодні я хочу з вами зайнятися. Тому якщо вам цікаво, чому цей тон мене настільки вразив, що я йому присвятила таке довге відео, і чи він мене вразив в хорошому, чи в поганому сенсі, то продовжуйте дивитись. Але перед цим я, як завжди, попрошу вас поставити вподобайку. Я бачу по статистиці, що дуже багато людей постійно вертаються на мій канал і не є моїми підписниками. Тому хоча б поставте вподобайку, це справді дуже сильно важливо, особливо зараз, на самому старті каналу, тому що YouTube зараз лише розуміє, чи можу я бути цікавою людям, і така ваша підтримка для мене найбільш цінна. А я вас більше не затримую. І поїхали. Ну що, другий день я тестую цього красення. Перші враження в мене були, м'яко кажучи, не дуже. Можете сходити подивитись, десь тут буде підказка. Проте сьогодні я хочу зайти з козирів. Я знаю, що в мене є засіб, на який завжди будь-який тон лягав красиво. Нічна сироватка від Estee Lauder. Давайте я зараз нею підготую свою шкіру. І дамо цьому тону другий, третій, 10-й, 20-й шанс. 20-й я, звичайно, утрую, проте в цьому відео ми декілька разів точно цей тон затестуємо з різними пудрами, з різними засобами, тому що якщо він так лежить, як він лежав вчора, я вважаю, інтернет має про це знати, особливо за такі гроші. В будь-якому випадку, давайте починати. І тон для мене трошечки зараз затемний, тому якщо зараз моє обличчя буде темніше, ніж шия, не звертайте уваги. До кінця відео я все це скоригую. Я знаю, що він мені зараз не зовсім мечиться через те, що я останні пару місяців не користувалася автозасмагою, проте я свідомо брала саме цей колір. І я вас попередила. Проте, якщо без жартів, я сьогодні хочу скористуватись моїм улюбленим пензликом від Hourglass. Він такий доволі рідкий, він так прям тече, але ніби як схоплюється. Принаймні вчора в мене були саме такі враження. З Богом, як то кажуть. І одразу мені в ніс знову вдарив його аромат. В нього неймовірний аромат хвої. У мене зараз стоїть ялинка, повірте, я знаю, про що я кажу. Одразу такий повний джингл белс по настрою. І зараз це дуже красиво лягає. Ось так, коли я дивлюсь на себе близько, я вже, звичайно, бачу, як він мені трошечки попідкреслював. Давайте спробуємо це забити. Вчора, коли я намагалася спонжем прибрати якісь нюанси, ставало тільки гірше. Так що помолимося. Господи, допоможи. Тому що вчора він, насправді, мені підкреслив навіть те, чого не видно. І після цього я нанесла один з моїх улюблених тонів, і все було прекрасно. Я прям вчора була дуже розбита через цей тон. За такі-то гроші. І плюс, ви знаєте, мої неймовірні стосунки з Tom Ford, наскільки я люблю цей бренд, і не хотілося починати знайомство з їх тональними з такого. І він знову не лягає так, як мені б хотілося. Він знову все підкреслює, він знову западає, всі шелушинки, все. Що воно сказати, коли, звісно. Уявляю, скільки часу треба витратити на ніс, аби воно лягло нормально. От чесно вам скажу. Тому що я нашаровую, а воно все одно лягає некрасиво. Вибачте за собаку, я думаю, ви звикли. Проте, якщо ви новенький або новенька на моєму каналі, в мене у відео завжди чутно собак, швидку допомогу, ще що-небудь. Я живу в місті мільйоннику, нас тут понад 8 мільйонів населення, і тут тихо не буває. Давайте я вам покажу близько, щоб ви розуміли, про що я. То я сподіваюся, вам зараз буде видно. Я чому просто вважаю, це не катастрофа, але чому я кажу, що це погано? Тому що на таку саму шкіру вчора я наносила інший тон, який я знаю, що працює. І от він такого не робив.
Тобто це не проблема моєї шкіри і тим паче не проблема підготовки. Це проблема цього тону. 3-й раз я його наношу. Вчора в перших враженнях я його наносила 2. 3-й раз я його наношу і те саме. Я сподіваюся, хоча б плямами він сьогодні не ляже, як лягав вчора. Ну, давайте вже дотонуємо все обличчя, а що нам робити? У нас вибору якби не так багато. Поки що з приємного від цього тону тільки аромат. Ну і звісно SPF. В цьому тональному засобі SPF 50. Таких тонів на ринку реально одиниці з таким високим SPF. Тому він би реально міг стати суперкрутим тоном. В ньому купа зволожувальних компонентів, SPF, все як треба, все як має бути у люксового тону. То чому він так лягає? Бачите, шия дуже відрізняється, я її вирівнюю, потім під плечі більш-менш. Мені зараз підходить, треба просто трошечки автозасмагою покористуватися. Я просто завжди казала і кажу, що тон, як би там не було, це саме головне. У вас може бути неймовірно красивий макіяж очей, і корекція красива. Але якщо ваш холст поганий, все, весь макіяж вже не красивий. Тим паче, то за такі гроші. Мені реально спокою не дає його вартість. Коли ти купуєш тон за такі гроші, ти реально очікуєш якусь магію. А тут не те, що магії нема. Тут навіть просто хорошого результату поки що нема. Я не знаю, може я рукожоп? Та за що? Сьогодні хоча б він мені тут дирку не дав, як вчора. Але він тупо навіть отут в мене майже нема ще лощин. Тут якби в мене трошечки зараз підсушено через те, що я саліцилкою на постійній основі користуюсь. І от таке зазвичай в мене жоден тон не підкреслює, тому що саліцилка я користуюсь майже кожен день. А він підкреслив і це. Я реально не розумію, як під цей тон готувати шкіру. І для якого тоді типу шкіри він, тому що мені не схоже, що він має бути саме для масної шкіри. На мою думку, це все ж таки тон більше, от якраз для нормальної та комбінованої шкіри. На шиї лежить нормально. Було б дивно, якби він ще й на шиї погано ліг. Він дуже важко лежить, знаєте, так він прям все підкреслив і прям відчуття важкості на обличчі. Слухайте, давайте, знаєте, що спробуємо? Гірше, то ми все одно вже не зробимо. Давайте спробуємо ще Fix Plus скористуватися. І я скористуюсь Fix Plus, він його трошечки так приб'є, може буде краще. Краще не стало абсолютно. Все одно якась важкість на обличчі. От обличчя просто перегружено. Прям ніби хочеться з нього все це прибрати. Знаєте, буває такий ефект, коли в тебе дуже плотний тон, і ти на плотний тон ще забагато пудри наніс. От в мене зараз, на мою думку, обличчя виглядає саме так. Я навіть боюсь його запудрювати, тому що якщо його зараз запудрю, буде так само, як вчора. А вчора я була в шоці. Я от намагаюся його якось за допомогою вологого спонжу прибрати якісь надлишки, але щось якось трошечки краще, звісно, стає. Але не на $150. Не те, що не на $150, а... у нас жахливо виглядає. Я нічого тут не можу зробити. От просто нічого. Як би я не нашаровувала, як би я не... Воно або занадто виглядає перегруженим і все підкреслює, або просто сходить дирками. Тому я тут вже нічого не вижму. Давайте зробимо корекцію, подивимося, як цей продукт веде себе з кремовими продуктами. Тому що якщо він ще й кремові продукти буде роз'їдати, це взагалі цікаво буде. Точніше, кремові продукти його будуть роз'їдати. Я скористуюсь ось цим контуром від Rare Beauty. В мене він конфліктує лише з Hourglass, але Hourglass конфліктує з усіма. Цей коректор, взагалі, точніше, цей скульптор, він взагалі не проблемний. Боже поможи. Я ніколи ще не була настільки обережною в макіяжі. Як ніколи. За останні роки. Я якось вже більш-менш натренована працювати з продуктами, а тут відчуваю себе початківцем. Тушую тим самим пензликом. Гірше більше точно не буде. Дивіться. Бачите, яка сухість? От те, що я кажу, в мене тут саліцилка була, шкіра трошки підсушена і тільки гірше стає. Бачите, отут заліпила? Коротше, з кремовими продуктами він мені... Давайте окей. Давайте я зараз візьму інший пензлик. Чистий. Просто чистота експерименту. Така сама сухість навіть чистим пензликом. Тобто це не проблема в тому, що там якісь залишки тона на ньому могли бути.
Ладно, давайте я за кадром зараз дооформлю обличчя, повернусь до вас вже з пудрою, з повністю готовим обличчям, подивимось на кінцевий результат, але я думаю, що він стане ще гірше. Того ж, дівчата, я до останнього намагалась врятувати цей макіяж. Я нанесла дуже тонесеньку, таку красиву пудру. Я вам її показувала у відео з продуктами, які я вважаю недооціненими. І вона була там. Вона дуже тонка, на неї завжди все красиво лягає. Точніше, вона на все красиво лягає. Також у мене сьогодні були одні з моїх улюблених продуктів в кожній категорії. І я навіть намагалася все це безобразіє підтушувати пудрами Hourglass. Сподівалася, що вони дадуть якийсь розфокус. І коли ви отак дивитесь на мене, з такої відстані, то ніби я виглядаю окей, але ходіть ближче. Подивіться, наскільки в мене обтяжена шкіра. Я коли дивлюсь на себе ось так близько, у мене відчуття, що на мені 2 кілограма косметики. Ви знаєте, що більше за все я ненавиджу, коли є оцей вигляд перегруженості обличчя, коли на обличчі занадто багато косметики. На мені сьогодні косметики, як завжди, не більше, не менше, але виглядає це поблизу так. Я дуже сподіваюся, що це видно на камеру. Ніби я не внесла на себе просто тонну штукатурки. В мене дуже підкреслено якось некрасиву текстуру шкіри, і я не відчуваю себе привабливо. Ця косметика не робить мене красивіше, а це пряма задача косметики. Це другий день за тесту тону від Tom Ford, і за кадром я вже зробила собі пілінг, і якщо це мені не допоможе, я не знаю, що мені допоможе в цьому житті, тому що і вчора, і у перших враженнях він підкреслив все, що не підкреслюють інші тони, а я в ці дні наносила інші тони, і вони працювали красиво. І він, так знаєте, занадто важко на мені лежав, тому сьогодні я хочу взяти тон від Tom Ford і замішати його з тоном від Mario. В пропорції десь 50/50, тому що цей тон лягає завжди красиво. Він ніколи нічого не підкреслює, і я дуже сильно сподіваюся, що якщо їх вдвох замішати, ви розумієте. Тому давайте менше базікати. Я повторюся, я прибрала всі шелушіння, які були. Тепер хочу зволожнити обличчя цим кремом. Я сподіваюся, що сьогодні в нас буде все дуже красиво. За такі-то гроші і так погано себе вести. Я не знаю. Можливо, я, до речі, чіпляюся, тому що я вчора, коли тестувала цей тон, я потім дивилась протягом дня на себе в дзеркало, і я не можу сказати, що він прям жахливо лежав. Тобто це не прям дизастер, але це і не красиво. Тому, повторюсь, давайте менше базікати і замішувати тони, пробувати. І саме, що цікаво, я не очікувала, що з цим тоном можуть бути подібні проблеми, тому що подивіться, наскільки він рідкий. Тобто по лозіці він має зволожувати і красиво лягати, і він ніби як заявлений, як не ультрамат. Але на шкірі це дуже важко. Додаю десь так само Маріо. Давайте для чистоти експерименту ще й пензлик поміняємо. Зробимо сьогодні тон пензликом від Zoeva у 117 номері. Я люблю цей пензлик. Це один з моїх улюблених пензликів для тону. Знову цей приємний запах. Запах, повторюсь, це поки що єдине, що мені подобається. От така сама історія абсолютно, як була із попередніми пензликами. В один шар навіть полос нема. От прям лягає дуже красиво. Проходжусь тепер спонжем. Тупо, аби зібрати зайве. Ви знаєте, я не люблю щільне перекриття. А цей тон взагалі чомусь дуже щільно перекриває. І от минулі рази, коли я проходила спонжем, починалися приколи. Але це теж дивно, тому що він водяний, він має розподілятись спонжем. І в принципі, тон за такі гроші, я вважаю, має і пальцями навіть наноситися. Так, що в нас сьогодні? Я сподіваюся, вам видно на камеру. Сьогодні в зоні носа лежить прекрасно. Єдине, що мені хочеться трошечки буквально додати, все ж таки, в мене зона носа проблемна, і я хочу тут більш щільне перекриття. І от тепер це наноситься красиво. Значить, я була права, він просто сам по собі якийсь не такий. Я закінчила, давайте покажу вам зараз максимально близько, на максимум камеру зроблю. Мені подобається. Таке підсвічене, але це, скоріш за все, більше заслуга Маріо, ніж Тома.
таке підсвічене, зсередини, красиве обличчя. Було б дивно, якби навіть з Маріо він не спрацював. Ми зараз закінчимо макіяж, подивимось знову, попрацюємо кремовими продуктами. Мені цікаво, як сьогодні лягатимуть кремові продукти на такий тон. В якості корекції хочу сьогодні скористатися цим моїм улюбленим стіком від Кевіна. Ви від мене вже неодноразово за цей стік чули, і в мене з цим стіком ніколи нема проблем. Але в мене ніколи не було і тона за $150, з яким були проблеми. Тому все буває вперше. Зараз подивимось. Я не знаю, як у вас відчуття зараз при перегляді цього огляду, але в мене дуже багато злості. Я прям відчуваю, наскільки я зла, наскільки мене дратує, що з тоном за такі гроші треба щось вигадувати. Це просто неадекватно. Сама по собі ця ціна неадекватна. Але я ніколи не сварю бренди за ціни, тому що, вони ставлять, ми самі вирішуємо, готові ми придбати за ці гроші чи ні. Тому сварити бренди за ціни, таке собі, не купуйте, і може тоді вони будуть задумуватися. А так всі сварять і купують. І бренди такі, прикольно, чорний піар, теж піар. Проте, я повторюсь, я нормально до цього ставлюсь. Кожен сам оцінює свою роботу, скільки він готовий брати за свою роботу. І якщо модний будинок зміг побудувати таку репутацію, що він може собі дозволити брати такі гроші, відповідно він бере. Але тут справа навіть не в грошах, а саме в якості продукту. Тому що люкс на то і люкс, що він має бути безпроблемним і легким у роботі. Напишіть, як вважаєте ви, на вашу особисту думку, якщо тон стільки коштує, чи мають до нього бути вищими вимоги? Тому що я вважаю, що таки мають бути. Людина, яка такі гроші платить за тон, вона точно не хоче заморочуватись з його нанесенням. Більше того, жінка, яка такі гроші платить за тон, скоріш за все, не має часу дуже багато його наносити. Вона зайнята іншими справами. І для неї макіяж має бути 5-хвилинним. Я так вважаю. Цікаво почитати, як ви вважаєте. Дівчатка, я закінчила за кадром макіяж, і в цілому я не можу сказати, що він мені не подобається. Якщо ми говоримо про тон, мені він подобався до пудри. Разом з Маріо він виглядав набагато краще, ніж соло. Але, не знаю, не можу зрозуміти, чи це зараз пудра зіпсувала все, чи якби я запудрилась будь-якою іншою пудрою, ефект був би такий самий. Розумієте, в чому проблема? Я все ж таки схильна до того, щоб спробувати його замішати з якимось тонером і за рахунок цього зробити його ще більш зволожувальним і подивитися, що буде тоді. Тому що на сьогоднішній день я точно можу сказати, що він некрасиво лягає на сухі ділянки. І це при тому, що в мене комбінована шкіра, схильна до жирності, але зараз сезон опалення, і, відповідно, є якісь ділянки, які в мене сухуваті, плюс я на постійній основі користуюся саліциловою кислотою, відповідно, тут в мене теж є сухі ділянки, саліцилка трошки підсушує шкіру. Але, повторюся, будь-який інший тон я зараз візьму, нанесу, який я люблю, і ось цього всього не буде. В попередньому дні я вам сказала, що в останній день ми спробуємо замішати цей тон з доглядом, аби полегшити його формулу і аби при цьому він ліг краще. Проте я трошечки вивчила інформацію, і в цьому тоні дуже багато догляду, прям дуже багато. Плюс в ньому ще, як я вже казала раніше, SPF, тобто масла SPF, є ризик ще більше обтяжити цей тон. Тому сьогодні ми знову повернемось до ось цього праймеру від Huda Beauty. Я вам показувала його в усе обличчя перших вражень, і самий перший раз, коли я наносила цей тон, я наносила його на нього, але подумала, що можливо щось не так, і більше їх не поєднувала. Проте я поспілкувалася з чатом GPT, і він мені каже, що на такі праймери прям добре має лягти тон, бо він зараз має прибити усі мої якісь недоліки на шкірі. І разом з тим я не хочу перегружати мою шкіру, занадто багато на неї догляду наносити, тому ще десь, я не знаю, години-дві назад я помазала обличчя хорошим живильним кремом, а зараз просто ось таким легким лосьйоном для обличчя зволожнюю її. Вибачте, це просто... Поки сиділа за кадром, фарбувала очі, її чутно не було. Кожен раз одне й те саме, вибачте. Так от, я зволожню шкіру за допомогою ось цього лосьйону. Він дуже швидко вбирається в нуль.
Вибачте ще раз. І потім приб'ю шелушинки ось цим праймером. Ну і подивимось, що з цього вийде. Сподіваюсь, це і буде ключ до цього тону. Я люблю цей лосьйон, він такий прям вибирається в нуль, але при цьому непогано зволожує. Звісно, що це не як основний спосіб зволоження для вашої шкіри, бо він настільки не зволожнить її, але в цілому. І от я поки вже сюди перейшла, тут вже сухо, тобто супер швидко він вибирається. І тепер от прям буквально горошинку праймеру краще не наносити занадто багато. Я додаю ось тут на чоло, ще горошинку на ніс. Зазвичай я не наношу праймер на щічки, але зараз моя шкіра дуже активно шелушиться через те, що я її лікую, вона висушена, вона зневоднена. І я сподіваюся, це мені допоможе. Коротше, грубо кажучи, прям по всьому обличчю наношу цей праймер, аби просто забити всі мої якісь нерівності, аби цей тон їх не підкреслив. Я його вже боюся, розумієте? В мене нема жодного тону в косметичці, якого б я так боялася, як цього. Тому що він, прям кожен раз щось мені робить таке, що я не хотіла би, щоб він робив. І сьогодні я цей тон буду наносити виключно спонжем. В цілому я завжди раджу більш рідкі текстури наносити ось такими спонжами. І цей тон прям рідкий. Але все ж таки, зазвичай, коли тон рідкий, він не дуже сильно криючий. І тому я люблю поєднувати саме пензлик зі спонжем. В нашому випадку він дуже криючий, він від середнього, я б сказала, до full coverage. Ним можна все перекрити. Тому прям, я думаю, що навіть спонжем буде достатньо, проте ви розумієте, який буде розхід, якщо наносити виключно спонжем. І от 3 помпи мені, як бачите, вже не вистачило. Подивіться, скільки залишилось тону в спонжику. Але лягає він так дійсно краще. Тобто схоже, що цей тон в нас прям не любить, коли його наносять пензликом. Він любить саме спонжі. Тому що покриття мені спонжем подобається набагато більше. Але, можливо, цього разу це ще й правильно підібраний під нього догляд. Не знаю, подивимось. І обов'язково покажу вам потім в своєму телеграм-каналі, тому підписуйтесь, як цей макіяж буде виглядати в самому кінці дня. Мені цікаво, чи висушить він мені шкіру до кінця дня. А ще я цього не зазначала в попередніх випадках, але мені здається, що він ще й окислюється. Тому що зазвичай я наносила швиденько все це пензликом, і в мене не було часу подивитися, як він себе веде на палітрі. А от зараз в мене закінчилась помпа, я нанесла іншу, і в мене стійке відчуття, що він окислюється. Я просто вам, як і будь-який візажист, скажу, що на сьогоднішній день бюджетні бренди навчились робити хорошу косметику. І вже нема такого, що щоб отримати красивий макіяж, треба обов'язково йти у люкс. Люди продовжують купувати люкс, аби зекономити власний час, тому що час – це гроші. І жінка, яка купує тон за $150, вона точно не збирається сидіти і шукати, як же його змусити працювати, або сидіти і отак повільно прям пропрацьовувати кожну зону. Цей тон має отак раз нанестись, і все має бути ідеально, розумієте? Тому я розглядаю такі ультрадорогі засоби, коли ми говоримо про модні будинки, тим паче, коли ми говоримо про настільки важкий люкс, як Tom Ford, як те, що вони мають робити ультрауніверсальні засоби. А це взагалі не ультрауніверсальний засіб. Тобто навіть я з моїм яким-ніяким, але досвідом, і все одно сижу і вже топчусь, який день на місці в пошуках того, щоб зробити цей тон красивим. І я не можу сказати, що він прям геть некрасивий. Він непогано, він красиво лежить на шкірі. Але розумієте, в чому прикол? Не всі мають ідеальну шкіру. І більше того, якщо ми говоримо... давайте я про це скажу у висновках, для кого цей тон, тому що зараз я все вам скажу, і ніхто не буде дивитися кінець. Але у висновках я вам проговорю свої думки, що я думаю, для кого цей тон може підійти, і чому я вважаю, що люди, на яких по лозіці цей тон розраховувався, не є теж його цільовою групою. Давайте попробуємо тепер провернути трюк, який я вам показувала, коли я лише за допомогою тона, отак точково пальчиками перекривала мої недоліки. Перевіримо, чи цим тоном можна таке зробити, тому що він не матовий, але він фіксується, і він криючий.
І я маю надію, що так його теж можна використовувати. Ну, як бачите, не виходить в мене це провернути. Він не дає мені такої можливості. Я пальчиком намагалася все це підтушувати, але. І я сподіваюся, вас видно. Він мені знову дав пляму. Та йошкін ти дрин, за такі-то бабки. Я не можу залишатись вже спокійною в цьому огляді. Я починаю дуже сильно злитися. Я спочатку думала, що не буду перекривати, покажу вам, як цей тон лежить без консилера, але мені сьогодні ще в люди виходити з цим тоном, і так як він мені тут утворив просто плями після того, як я його спробувала нашарувати, я все ж таки перекрию консилером, але він нічого не перекриває і при спробі нашаровувати дає дири. Я нагадую, $150. Угу. Це покарання за власні гроші, чи, я не можу це пояснити. Так, давайте я за кадром зроблю повністю всю корекцію продуктами Tom Ford. Дамо йому такий, типу, карт-бланш, якщо він не буде працювати з продуктами з власного ж бренду, це взагалі буде дизастер. І повернусь до вас повністю нафарбованою, з усіма висновками, з усіма моїми думками стосовно цього тону, кому він підійде, що плюси, що мінуси цього тону, і поговоримо про нього більш детально. Все. Тож, я закінчила цей макіяж і в тандемі з продуктами від самого ж Tom Ford, з його сухими продуктами, такими як рум'яна і бронзер. Мені моя шкіра подобається дуже. Тепер нема такого відчуття багатошаровості, заліпших якихось текстур, як це було з іншими кремовими текстурами. І в цілому моя шкіра виглядає більш живою. І в першу чергу я це пов'язую з тим, що повністю тон я наносила спонжем. І це є основна проблема цього тону. Дайте мені пояснити. Дивіться, цей тон розрахований від середнього до щільного перекриття. І як би ви не намагалися спонжем нанести максимально щільно, це зробити практично неможливо. Спонж завжди забирає дуже багато продукту, і саме спонжами наносяться такі більш вуальні, такі типу як макіяж без макіяжу, щось таке. Цей тон все ж таки в нас криючий. І такі тональні засоби треба наносити пензликами. Але якщо ваша шкіра зневоднена, як от моя зараз, я її зараз активно лікую, у вас буде багато шелушінь. І на ці шелушіння за допомогою пензлика цей тон лягає жахливо. Більше того, якщо брати в розрахунок, що цей тон, такий прям криючий, по лозіці такий тон може бути потенційно для жирної шкіри, хоча він такий підсвічуючий, але це, це не ось це, це не сяйво з космосу, з-під шкіри, це просто така жива шкіра, в цьому нема надмірного сяйва, в мене тут зверху ще пудра Hourglass, тому воно сяє трошки більше, але в цілому це такий тон, я б сказала, з натуральним фінішем, він не прям сильно сяючий. І теоретично такий тон міг би бути на масну шкіру, але масна шкіра дуже часто буває зневодненою, і от в нас цей момент випадає. Якщо ми беремо, наприклад, суху, ви вже зрозуміли, і якщо ми беремо вікову шкіру, то вікова шкіра теж дуже часто буває сухою. І що в нас по лозіці залишається? Комбінована схильна до жирності і нормальна шкіра, і то не факт. Не факт, тому що якщо ви захочете щось там перекрити додатково, нашарувати, то от скільки б я не пробувала, що у перших враженнях, що зараз, при нашаруванні він може лягати плямами. Він просто може сходити дирками. І ви нічого з цим не зробите. Хоч спонжем, хоч пензликом, хоч пальцями, хоч як хочете нанесіть цей тон. От якщо у вас щось там, хоч якась дрібненька текстура є, він дасть дирку. І таким чином, можливо, ви мені скажете, для кого цей тон, тому що щойно я відмила, 90% населення планети потенційних, і там, можливо, якісь 10% жінок можуть похизуватися ідеальною шкірою, без абсолютної текстури і так далі. Але, скоріш за все, це
дуже молоді жінки, що потенційно теж не зовсім є аудиторією Tom Ford, тому що в 18 років дозволити умовно, в умовні 18 років дозволити собі тон за $150, можуть одиниці. Для кого цей тон? Чесно вам скажу, я досі сама не розумію. І я би хотіла сказати, що в мене є до нього питаннячка тільки до формули. Але насправді в мене питання не тільки до формули. Тому що в мене, наприклад, є з дуже схожою упаковкою ось такі блиски від Тома. І вони стоять в мене вже місяці 2, мабуть. Ви по каналу можете відслідкувати 2-3 місяці. І подивіться, в якому ідеальному просто вони стані. А цей же тон, доки я тестувала, валявся в мене ось в цій косметичці. Я тут сюди прям закидала всі продукти, вони зараз в мене стоять на столі, з якими я його тестувала. І я не можу сказати, що він якось дуже сильно страждав тут. Тут місця йому по лозіці мало вистачати. Просто було якесь, якось він касався з іншими продуктами. І подивіться на цей флакон. Це за тиждень. Я не знаю, що тут сказати. З одного боку це дуже якісно, це скло, це магніт, все як ми любимо, але на що він схожий? І навіть це ще не все. Знаєте чому? Тому що я подумала, що мій тон прийшов до мене і мені так не пощастило. В дорозі він дуже сильно охолодився, і він прийшов, він прям був дуже холодний. І я подумала, що так сталося. Але ні. Ось так буквально він виглядає, і це для нього норма. Це те, за що я сварила тон від Charlotte Tilbury, у якої він жахливо слоїться. І те саме робить Том. Що тут в нас дуже багато догляду, і я підозрюю, що проблема цих тонів саме в тому, що в них дуже багато догляду, тут дуже багато олій в нього у складі, і власне, таке розшарування. Наскільки я зрозуміла, це ніяк не впливає на формулу, тому що він досі пахне так, як має пахнути, він досі веде себе так, як має вести себе. Він, коли ви з помпи його видавлюєте, він видавлюється абсолютно адекватно, без яких-небудь розшарувань, тому що ось цей тон, наприклад, прям може окремо виходити у вас пігмент і окремо там якісь зволожувальні компоненти. І я взагалі зараз на нього дивлюсь. Я його коли залишала, я вам у відеорозхламленні казала, що залишу його в рамках цього... У рамках хіміка, інтересу. Я розумію, що це не тема нашого відео, але я просто хочу, щоб ви це бачили. Подивіться, в ньому реально завелась пліснява. Пам'ятаєте, я вам казала, що на ці тони скаржаться, що вони пліснявіють? Дивіться, навіть спереду тепер видно. Де тут? О. Цьому тону, десь 4 місяці. В нього термін придатності написаний 12. Дивіться, він просто почав опускатися, я його трошки потрусила в руках. Дивіться. Що, тепер, мабуть, і цей тон залишимо, як подопитного кролика, подивимось, що буде з ним. Я сподіваюся, з ним такого не буде. Повторюся, перша асоціація цього тона – це з ось цим тоном, тому що цей веде себе абсолютно так само. При цьому, якщо тон дуже сильно криючий, то цей ще ніхрена не перекриває, він просто це водичка. Це самий рідкий тон, який я бачила в своєму житті. І він ніби як мега-доглядовий має бути, але по факту після нього на обличчі просто сухі ділянки, сухі з'являються там, де ніде не з'являється. І що з цим тоном від Шарлоти, що з цим тоном від Tom Ford, якщо я в той самий день піду і нафарбуюсь, і я так і робила, фарбувалась іншим якимось тоном, який я люблю, цих сухих ділянок не видно. Тобто це роблять саме ці тони. І це парадокс, бо ці тони доглядові,
але від них шкіра виглядає ще гірше, ніж без них. Ну і звісно, я вам казала, що це один з найгірших тонів, які я пробувала в своєму житті, і якщо я його зараз порівнюю з цим тоном, ну ви розумієте мої враження, да? Ну от якось так. І скоріш за все, знаєте, як я його залишу? Як додатковий тон. От як, наприклад, ось цей від Hourglass. Ви можете бачити, що його вже тут майже половини немає. Я його не використовую в чистому вигляді, я вам його показувала вже в антифаворитах. Мені не подобається, як він веде себе з рідкими текстурами з іншими, що вони його можуть роз'їдати. У цього тону така сама проблема. І от я думаю, що оці два в мене будуть просто, знаєте, як до дуже зволожувальних тонів, як просто той, який більш ціпкий, який більш насивельний і трошечки більш криючий. Все. Як самостійний продукт мені дуже не подобається. І не подобається, що треба якось думати, заморочуватись, шукати, як його нанести. Ну, за такі гроші ні. Власне, це все. Дякую, що ви додивились це відео до кінця. Це не перше вже моє ниюче відео за цей місяць. Трапляються і ось такі моменти, і мені не хочеться робити вигляд, що все окей, хочеться казати вам правду, тому, можливо, десь я занадто нагнітаю, але, вибачте, кажу, як відчуваю. Ну і дякую, що ви додивились це відео до кінця. Сподіваюсь, воно вам було корисним, можливо, було розважальним. Якщо так, обов'язково дайте зворотній зв'язок. І побачимось в наступних відео на цьому каналі. Па-па!